звуть Тимофій Милованов, я президент Київської школи економіки і науковець та економіст. Я використовую штучний інтелект в своїй роботі та роботі своєї команди для того, щоб життя було більш цікавішим і для того, щоб бути більш успішними. В цьому освітньому серіалі ми ділимося досвідом дуже інтенсивно і дуже коротко. За декілька хвилин в кожному відео ми проговорюємо одну чи дві концепції, які допоможуть вам опанувати штучний інтелект, якщо у вас нема ніякого досвіду або якщо цей досвід у вас мінімальний. Показуємо, як модель починає галюцинувати, тобто брехати, як з цим можна боротися. Ми показуємо, як вона робить помилки математичні і які можна написати промти, щоб вона їх не робила. Ми показуємо, яким чином з неструктурованого тексту витягнути дуже структуровані дані і що з цим можна далі робити. А також ми показуємо, який можна перетворити в тютера, який навчить вас програмувати або почне писати за вас програмні коди в ліченні секунди навіть, а не хвилини.